Перед нами знаходиться колба. В колбі є різні слова. Ти дістаєш одне слово, і саме його ти маєш пояснити одній з дівчат. Кому ти будеш пояснювати, оберуть наші зіркові експерти. Олексію! Завжди мріяв оволодіти французькою. Давайте така загальна мова, якою користується світ. Бонжур. Бонжур. Слово, яке має пояснити наш учасник. Facile. D'accord. Alors, c'est un truc, c'est une chose qui unit. Unit? Oui, les deux parties de la rivière. Uh-huh. Tu comprends? C'est une. Ouais, mais tu sais ce mot. Les gens. Oui, allez. Les gens peuvent aller à traverser la rivière. Le pont. І це абсолютно правильна відповідь. Дякуємо. Хто наступний, шановні експерти? Олю, будь ласка. Голос якої країни ти б хотіла почути? Хочу щось складненьке. Так. Я ніколи не чула, як розмовляють румуни. Бо я ніколи не була в Румунії. Як так, Олю? Ось так, якось все Ніцца, Канни. А Чернівці? Чернівці. Прошу, Андрій, обирайте слово, яке ви будете пояснювати зараз. Як сказати, до речі, румунською мовою розпочинаємо? Інчепут. Інчепут. Інчепем. Окей. Єсте un lucru care folosim per expresa la cantità. Ripete, te rog. Da. Un lucru care folosim pentru expresa la cantitate. Блин, ті самі слова повторює. Oameni, bani. Nu. Este salutare sau este limbă, nu? Este? Salutare sau limbe? Despre ce vorbești? Despre... Este foarte mult abstract. Ceva abstract. Da, este ceva abstract. Că oamenii folosim pentru calculare. Calculator? Dar... Nu este abstractă. Calculadora este fizică. Numere. Este numere. Da. Dăcăm vam. Ми маємо для вас зараз спеціальну зіркову гостю, яка також знає декілька мов. Зустрічайте, неймовірна Мішель Андраде! Дякую. Привет. Я вітаю тебе в нашому шоу «Дивовижні люди». Да. Дуже приємно тебе бачити. Да, взаимно, ще раз. Взаимно. Давайте спасибо. Привітаємо. Спасибо.
Андрію, брай слово. Могла робити це з впевненим виразом обличчя. Це слово не з простих. Es muy simple. Es una cosa que los niños adoran, que... Risa. Felicidad. Es más. Es como... Amor. Hay un lugar de alegría. Un parque. Sí, el parque. Y en el parque hay una cosa que se rueda, así como se gira en ruedos. ¿Cómo se llama? Oh, no. Esa es la palabra. Esa es la palabra, no exactamente. Sé. Es como un columpio, ¿no? Para los niños. Sí, para los niños. Se Pero gira no sé así, cómo se llama. Gira y gira. Я даже на русском не знаю, как оно будет. Ну вот, мне кажется, Андрей, да? Да. Ты меня поймешь. Вот мы знаем нескольких языков, но мы не знаем ни одного языка в совершенстве. Вот я честно признаюсь. Даже испанский язык забывается. Забываются все языки. Да, я разговариваю с братом, с семьей, на суржиком. Испано-русский. Мишель, скажи по-русски. Я даже на русском не знаю, как будет Мишель, эти качели. Мишель, что ты зрозумела? Я поняла, что это качели, там, где их, по-моему, 3-4, и там дети крутятся. Знаешь, так... Там весело, да? Ну, да. И называется це... Качель, карусель? Карусель! Карусель! Браво! Абсолютно правильно відповідь. Ой, я не знаю, чи Спасибо це большое. Харизма Мішель, чи харизма. Ти так прекрасно володієш іспанською, Андрію, проте Очень класно. З нашим спеціальним завданням ти дійсно впорався на 100%. Мішель, дякуємо тобі Спасибо за те, що ти сьогодні завітала до нас в проєкт. Спасибо. Успіхів, нових хітів і «Аста ла віста». Спасибо большое, спасибо, друзі. «Аста ла Ну що, Андрію, а зараз найважливіший момент. Ми дізнаємося, чи скажуть вам наші зіркові експерти «Hasta la vista», чи «Se bellissimo prekrasito». Олексію, чи вразили здібності Андрія тебе? Ви знаєте, я згадую, що десь наприкінці 90-х був такий рекордсмен в книзі рекордів Гіннеса, який володів 58 мовами. Ви володієте, наскільки я почув, скількома? На різних рівнях 15 маю. Це не вільно, це просто комунікація. Деякі дуже добре, деякі окей, базово. Зрозуміло. Але чекайте, знаєте... окей, це вважається, що ти знаєш мову? Для мене основна ціль мови – це комунікація з людьми. Тобто це коли я можу привітатися, коли я можу отримати досвід, який ні за які гроші не купиш. Ой, тоді я теж поліглот! Прекрасно. Добре. Олексій, будь ласка. Я не побачив, на жаль, таких дивовижних здібностей з приводу мови. На жаль. Дякую, Олексію. Маша. Ви не можете називати себе поліглотом, бо офіційно поліглотом вважається та людина, яка досконало володіє мовами. Ви зробили, і ви самі на цьому акцентуєте, ставку на те, що ви можете комунікувати. Тоді називайте себе крутим комунікатором. Так. Але, є одне але, Вікіпедія каже, що поліглот – це людина, яка вивчила досконало більше 3 мов досконало, тобто, що вона може спілкуватися. Для мене це португальська, англійська і іспанська. То я поліглот виходить? Ні, після 15 років. Я? У свідомому віці, так? Тобто, то не все підходить. Я поліглот. Серйозно. Андрію, 75% людей на планеті володіє більш ніж 2 мовами, вибачте. Тому до 3-ї рукою подати, якщо можна, трохи ще слів підвчити. Але ви не з дитинства її знають. Що ви хочете, називатися поліглотом? Називайтеся. Я просто хочу сказати, що офіційне визначення поліглота – це людина, яка вивчила після 15 років 3 мови довільного володіння. Ось і все. Це Вікіпедія. А в Вікіпедії все правду написано. Ні, ну якщо Вікіпедія про це говорить, то тут без сумнівів. Давайте перейдемо до оцінок наших експертів. 7. Дякую. Я знаю точно, що мій бал не стане на заваді ані вам, ані вашій самовпевненості. Тому 2 бали. Дякую, Олексію. Від мене 5. 5 балів. Дякую, Машо. Від мене 7 балів. 7 балів. Дякую, Вікторе.